І знову привіт! З вами Шаман, а це всі колодязі в області Хайрульської вежі. До речі, граємо ми в The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, як ви зрозуміли з назви. І перший наш колодязь веде не до скарбів, звичайно, а кудись далекі і темні непривітливі каверни. Це нам і потрібно. Спускаємося донизу та шукаємо корені. Але більш детально про корені, про каверни і підземне життя Лінка я розповідаю в окремих роликах на цьому каналі. А ми поки переходимо до слідуючого колодязя, в котрому ми пошукаємо цікавий лутець. Це колодязь озера Аквам. Стрибаємо, спускаємось і давайно облутаємось. О, привіт. Є щось тут полутати? Я бачу, він не дуже задоволений тим, що я сюди прийшов, і тому нам прийшлося трішечки посперечатися за цей колодязь. І, до речі, в мене є також окремий ролик про всі місця зустрічі з бандитами клану Іга в області теж Хайрульської вежі. І не тільки. Але це вже ж дивіться на цьому каналі. Звичайно ж, в плейлісті по Зельді. Спускаємося донизу, і тут у нас є город підземний, який досить цікавий для мене був, а також книжечка відомого всім кухара, котрого ми вже книжечки зустрічали не один раз. Але на цьому досить. Тепер у нас на черзі навколишній колодязь, чи як там його перекласти, але то, я гадаю, неважливо. На мапі його ви знайдете недалеко від навколишньої конюшні, або конюшні манівець, чи як це її теж перекласти, хезе. Пишіть в коментах власні версії українською мовою, і я з радістю їх полайкую. А що ми тут знайдемо? Так це трифеї, трішки жабок і камінці. Ну і я не буду все показувати, йдемо далі. Йдемо далі, друзі, до річкового колодязя. Спускаємося донизу і дивимося, що тут секретного від нас сховали. На перший погляд, нічого цікавого. Лише якийсь мотлох, поржавіла зброя та і все. На мапі воно тут. Але якщо придивитися, під стелею, он там в стіні, знаходиться скринька, котра не хватається нашою мега-рукою. Тому я будую отакий підйомчик. Намагаюсь її вибити з землі. Не хоче. А. Отак. Угу. Все дуже просто. Ну а я дякую вам за увагу, друзі. Натякаю, що скоро у нас буде на каналі гайди по іншій грі українською мовою. Так що ставте лайкоси, пишіть коментуси. Заходьте до мене на стріми за посиланнями під цим роликом. Любіть вашу маму і слава Україні!